Так, тепер дивимось, що можемо зробити ще. У нас, нагадаю, три операції. Так? У нас є циклічний SOF, є XOR і є модульне додавання. Якщо ми розглядаємо певні різниці за циклічним SOF-ом, то це буде обертальний криптоаналіз, ми його розглядали на першій лекції за X. Якщо у нас диференціали відносно XOR, ну, то буде XDP і все, всі інші операції лінійними відносно XOR, там все проводить як потрібно. Але ж у нас є ще додавання. І ніхто не заважає нам розглядати різниці відносно додавання. Особливо для тих випадків, коли наша схема буде містити велику кількість додавань, щоб захиститись від якихось інших методів аналізу. Так? Ось. Ну, то давайте. Будемо розглядати методику диференціального криптоаналізу відносно різниць за модульним додаванням. Ось, десь у певних джерелах, зокрема у Ковальчук, воно зветься цілочисельним диференціальним криптоаналізом. Ось. Ну, ми не будемо так акцентувати. Значить, маємо що? Додавання відносно додавання є лінійною операцією, там все добре. А ось ані XOR, ані циклічний SOF лінійними відносно модульного додавання не є. Що відбувається із циклічним SOF-ом, це ми на наступній лекції подивимось. А сьогодні будемо розглядати проходження диференціалів за модульним додаванням через операцію XOR. Тобто ADP, Addition Differential Probability, операції XOR. Знов таки, у нас XOR – це функція від двох аргументів, тому диференціал буде трійкою векторів. І визначається стандартним чином. Беремо різницю за модульним додаванням модульним додаванням. І повинні одержати різницю. Ось. Також за модульним додаванням. Ну, про всяк випадок. У індикаторному записі це знову таки середнена сума такого самого індикатора. Так? X плюс альфа. Y плюс бета, а тут буде X плюс Y плюс гамма. Ось. Якщо що ми бачимо? Якщо це рівняння переписати у бітах, то тут буде вже не 2 біти переносу, а 3. Один виникає в цьому додаванні, один виникає в цьому додаванні, і один виникає в цьому додаванні. Ось. Тобто у нас поведінка цієї ймовірності визначається трійкою бітів переносу. Але в усьому іншому, коли ми перейдемо до рівняння в біті, коли ми будемо визначати справедливість цієї рівності на кожному біті та формули для встановлення наступних бітів переносу, це все буде таким самим, як воно було для XDP. Тому можна застосовувати або аналітичний підхід, або матричний підхід, який в нас був. Аналітичний нічого не дав. Тобто якоїсь замкненої формули для ADP не існує наразі. Ну, тобто вона, можливо, існує, але її ніхто не знайшов. Ось. А матрична існує, власне. Так, сказав. Ну, давайте це окремим реченням зауважимо, так? Що дослідження цього рівняння повністю аналогічне
дослідженню рівнянь для XDP. Ну, ось, скажімо, в мене є матриця. Я навіть випишу. 0, 0, 0, 0, 0. Ну, поки що пишіть, що оскільки стан є трійка бітів, то в кожній долі обчислювального графу буде 8 вершин, а матриці переходу, відповідно, будуть 8 на 8. Бачите, матриця така специфічна. Повернись. Це матриця переходу, коли альфа, бета, гамма дорівнюють нулю. Так. Стани знов-таки регулюються лексикографічно. Ага, я не сказав. Тут треба написати, що все це у нас. Ну, відповідно, можна розглядати інші позначення, але тоді в матриці відбувається певна перестановка бітів не поспішай, все добре. Стовпчиків та рядків. Ось. Значить, всі інші матриці, як виявилось, вони обчислюються через цю матрицю. Ну, якщо в нас... Загальний вигляд цих матриць, так? PQ – це просто стани, трійки бітів. Ось, то виявляється, що в нас A, PQ, Alpha, I, B, B, I, Gamma, I. Це буде елемент цієї матриці нульової, але координати там будуть хитрі. Значить, P плюс Alpha, I, B, B, I, Gamma, I, Q плюс Alpha, I, B, B, I. Це все можна чесно обчислити, але ну, в матриці 8 на 8 розглядати 64 ікси, ні, менше іксів, 8 значень ікс та ігрек, але на 8 матриці, так, 64 випадки. Ось. Ну то просто беремо і віримо Ліпма, Дюма і Валліну, яке це все досліджує. Ось. Що треба зауважити? Напишіть ще одне речення. Так. Для ADP граф обчислень не скорочується. Тобто там процедура мінімізації нічого не дає. Ось. І... Відповідна теорема, вона виглядає так само, як попередня теорема Ліпма. У нас імовірність ADP, альфа, бета, що перетворюється в гамму, буде обчислюватись як 1 на 4 в степені n, L на матрицю переходу.
на це. Де знов таки L, це буде вектор 1, 1, 1 транспонований. Вектор довжини 8, тому що в нас 8 можливих станів. Так? А це відповідно. Так, а відкрити теорему Лепмана, да, і поміняйте там знак транспонування. Ось тут воно потрібно бути, бо я ж можу матрицю на стовпчик. Ну і тут так само. Тобто це в нас це вектор стовпчик, L це вектор рядок. Ось. І ще знов таки, ми починаємо зі стану 0,0,0, тому що у нас всі три біти переносу дорівнюють нулю на початку. Ми обчислюємо всі можливі шляхи на нашому графі обчислень. Всі матриці визначаються, вони є, вони обчислені. Ось. І наприкінці ми просто сумуємо кількість шляхів з початкового стану 0,0 до всіх можливих восьми фінальних станів. Ось. Якщо встигнемо, то я розповім про випадки, коли у нас не всі, скажімо, фінальні стани цікаві. Лише деякі з них, ну тоді відповідно вектор L зміниться. Yeah. Ось. Тобто, знов таки, тут просто взяли і застосували ось цей розроблений фреймворк для обчислення нового типу імовірностей. А потім почали досліджувати ось ці матриці і виявили дуже багато цікавого. Так. Це цікаво. Ну, скажімо. Якщо взяти, дописати певну кількість нулів, наші вектори, то виявляється, що що дописували, що не дописували. Ймовірність від цього не зміниться. Чому? Тому що, якщо чесно обчислити ось цей вираз, ви одержите, власне, наш вектор C. Ну, власне, це очевидно. Якщо ви множите матрицю на вектор C, у вас залишається лише перший стовпчик. Так. Ну, бо в векторі це перша координата одиниця, всі інші нулі, тобто тут все занулюється, залишається лише перший стовпчик. Ну, ділити його на 4, ну, одержуєте вектор 1,0,0. Ось. Тому якщо ви дописуєте наприкінці ваших векторів нулі, то ви просто подовжуєте граф обчислень, ну, от такою прямою лінією, і все. І більше нічого не відбувається. Якщо дописувати нулі з іншого боку, там вже цікавіша ситуація, там ймовірності починають згладжуватись певним чином. Ням? Тепер інша. Так, ну всі теореми, які будуть формулюватись далі, це теореми Ліпма, Валлена і Дюма. Я не буду на цьому наголошувати, я буду просто писати про що. Ну, знов таки, як і в випадку XDP, нас цікавлять, які умови накладаються на альфа, бета і гамма, щоб АДП було не нульовим. Так. А якщо воно не нульове, то чому воно дорівнює? І який буде розподіл з цього всього? Значить, тут ми можемо відповісти лише на половину питань, тобто ми можемо сформулювати умови, за яких АДП буде не нульове. І можемо ну, певні оцінки на розподіл вивести. Але, знов таки, аналітичної формули в нас немає. Так от,
ADP не дорівнює нулю в одному з двох випадків. По-перше, коли всі ці три вектори є нулями. Ну, тобто ADP дорівнює одиниці, як і в будь-якій диференціальній ймовірності, як такій. Так. Або наші три вектори мають таке представлення. Значить, тут буде альфа штрих, тут буде альфа і, а тут буде певна кількість нулів. Бета, відповідно, це буде бета штрих, бета і, тут знову певна кількість нулів. Штрих буде гамма і, знову певна кількість нулів. Тобто існує таке і. Що вектора розписуються ось таким чином, що в нас ось тут хвіст з нулів у всіх трьох векторах, тут є три біти альфа, бета і гамма, причому серед них лише дві одиниці. Будь-який інший випадок нас не влаштовує. І альфа штрих, бета штрих, гамма штрих – це префікси, вони можуть бути порожніми. Тобто в нас може стати ситуація ось така. А може ось така. Якщо у нас йде нулі, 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 потім перша трійка ненульових векторів, які рівно 2 одиниці, то далі може йти все, що завгодно, а ДП буде існувати і не дорівнювати нулю. Якщо тут буде одна одиниця чи три одиниці – все погано. Якщо тут буде 3 нуля, то це не трійка на нульових векторів, йдемо далі. Да? Ось. І знов таки, ця теорема випливає безпосередньо з досліджень матриць переходів. Ось. Оце нульовий хвіст нам нічого не дає, тому що, знов таки, згідно лемми. І можемо одразу вважати, що у нас три останні біти. Зараз, вибачте. Всі думки по. Значить, ми виписуємо всі 8 матриць, оці, які є, так? І бачимо, що ми починаємо зі стану нульної у векторі С. Так от, в усіх матрицях, для яких не виконується ця умова, перший рядок буде, ну, перший стовпчик буде нульовим. Тобто з них жодного переходу в нікуди не буде. А для матриць, для яких ця умова виконується, тут будуть якісь ненульові елементи, ось. І тому далі вже буде якась ненульова ймовірність ADP. Ось. Там лише складність довести, що для довільних інших оцих хвостів, там вона не прийде в якийсь тупік. Там все одно буде якийсь шлях до кінця. Ось. І таке схематичне доведення. Ням? Так. Ну, значить, це для нас важливо, тому що ми будемо ADP далі досліджувати. Тому цю умову, будь ласка, запам'ятайте. Так, і що нам ще треба? Ще одна теорема. Про розподіл, власне. Ну, знов таки, мова не йде про повний розподіл. Увала на PhD, там півдисертації присвячена, власне, дослідженню розподілів, і він вивів лише асимптотичні якісь оцінки. Ось. Але одне дуже просте і важливе твердження ми можемо сформулювати. Так от, ймовірність. Що задана трійка векторів буде мати не нульовий ADP. Вона оцінюється як?
Ням? Значить, схематично, як це доводити, це дуже просто насправді, бо у вас є ця теорема, яку ми вже взяли без доведення. Треба просто обчислити кількість трійок альфа, бета, гамма, які задовольняють цьому рівняння. І оця кількість, це буде один випадок, коли вони дорівнюють нулю. Плюс сума по всіх можливих і. А нулі ми не обираємо, вони жодних варіативностей нам не дають. Скільки способів обрати трійку альфа, бета, гамма з такою умовою? У нас існує три трійки, що задовольняють ці умови. 0,0,1, 0,1,0, 1,0,0. Щось не так сказати. 1,1,0, 1,0,1, 0,1,1. Ось. Інші трійки нас не задовольняють. Тому тут буде 3, а потім ще треба обрати ці префікси. А ось префікси можуть бути будь-якими. І в нас буде тут на кожному біті 8 можливих значень, а таких бітів буде n мінус, мінус 1, якщо я не помиляюся. Я помиляюся, мабуть, зараз. Приберіть, будь ласка. Ну, у нас же біти з нуля нумеруються, я про це завжди забуваю. Тому, якщо в нас біт з номером і, то він і плюс перший, насправді. Так? Ось. І перед ним буде хвіст з і бітів нульових. Ось. Тому тут саме n мінус і мінус 1. Ось. Ну і далі просто чесно обчислюємо, ділимо це на 8 в степені n, назгальна кількість трійок альфа, бета, гамма, ну і держимось цей вираз. Ну, тут прогресію треба обчислити, ну там щось таке. Ви, я сподіваюся, це вмієте. Ось. Так от, до чого я це все веду? Про що нам говорить теорема про розподіл? Що при n, яке прямує до нескінченності, кількість диференціалів відносно модульного додавання, що мають не нульову імовірність, прямує до чого? До 3/7. Тобто в XDP воно прямувало до нуля, а тут прямує до 3/7. Тобто в нас загальна кількість диференціалів, що мають нульову ймовірність, вона виходить на сталий рівень. Ну, трошки менше половини, так? Від усіх можливих диференціалів. Тобто їх дофіга, власне кажучи. Але оскільки там є умова нормування, сума по гамам дефіксованих альфа і бета, це завжди одиниця повинна бути, а загальна кількість в абсолютному значенні лише зростає із зростанням n, то в середньому ми очікуємо, що значення цих імовірностей, вони будуть малими. Тобто кількість буде велика, а конкретні значення будуть малими у порівнянні до того ж XDP. В XDP доля прямує до нуля, і тому там значення будуть великі, тому що знов-таки умови нормування ніхто не відміняв. Тут воно прямує до певної сталої долі, а кількість та загальна зростає, відповідно, ймовірності будуть розпрошуватися. Ось. Тому, використовувати ADP, якщо у вас якісь там великі довжини векторів, на конкретних диференціалах може бути практично недоцільно. Тобто у вас будуть дуже малі ймовірності, ви з цим нічого не можете зробити. Але потім ми покажемо, що насправді тут існують великі класи усічених диференціалів. Тобто всі ці ймовірності можна згрупувати у множини, доволі потужні множини, і розглядати їх у сукупності. Ну, відповідно, ймовірність тоді наших подій, пов'язаних з диференціалами, вона виростає. Тому що це буде просто сума ймовірності по усім множинам. Ось. Так, дуже я швидко це все розповів. Знаєш, що тут або дуже швидко, або дуже повільно. На повільно у нас зараз немає часу. Ось, так, тоді наразі до четверга, так, і там вже будемо дивитися, що є далі.